Я кажу тобі, диви, один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, ще йолки-палки два. Загружається вже 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Де це він? Я його не бачу. А, жду. Виняра попав. Який гарний, ну. Так, це 23-й карось, 24-й, 25-й, 26-й, 27-й, 28-й, 29-й, 29-й, 30-й, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, дуже здоровий, ну. 38, блядь, 39, 40, я їбу тут 38 штук на купі, ну. 35, 36, я їбу, нахуй. Ви що робиться, ну, блядь. Я їбу 60-ка забита, нахуй. Піздець, нахуй, це, блядь, я їбу. Ми, блядь, я до вечора не випадаю, ну. Це починається 60-ка, це ось вона починається. Так. Перший на 60-ку. Ніхуя собі, нахуй. Ніхуя, диви, який, нахуй, по кілу. Піздець. Четвертий. П'ятий, шостий. Шостий, сьомий. Восьмий. Дев'ятий, ніхуя собі, десятий, нахуй.